Нарешті Волошин вийшов на зв'язок. Почав отримувати погрози від військових, які мають медійну підтримку. Телеграм-канал «Ударов». 20763 підписника. Знову Волошин. Та й по суті одна і та ж сама пачка дегенератів. Розповідають, аналізують та прогнозують. В столиці купа спортиків, які з Варіор переформатувались на волонтер. Український блогер Олександр Волошин підтвердив інформацію, що він виїхав з України та не планує повертатись. На своєму ютуб-каналі Волошин виклав відео та розповів, хто насправді зрадник. Не розумію. За що мене зробили ворогом? В той день я намагався абстрагуватися від цієї ситуації і сфокусувався на допомозі дітям. Ми зробили збір, я поїхав з товаришем на Охмадит. Ми там пакували воду в мішки, робили все, що там було потрібно, їздили по лікарням, закуповували ліки і так далі, тому подібне. Ввечері я прийшов, зрозумів, що зібрав 5 мільйонів гривень. Звісно, ніяких фактів не довів, але інформація цікава. Чорний лист. 228495 підписників. Волошину проплатили орки, щоб він агітував українців погодитись на перемовини з РФ по їхніх правилах. А найголовніша – схеми Охмадит і чому покинув країну. За словами блогера, у переддень удару по Охмадиту невідомі особи побили його охоронця. А наступного дня в його машині знайшли прослушку. Блогер у своєму відео підкреслив, що з 2022 року допомагає військовим. І хейт в його сторону не виправданий. А я від себе хочу додати, де ж наша демократія? Чому президент, політик і журналіст може говорити про перемовини, а звичайна людина не може. Чим відрізняються права цих людей? Мені здається, нічим. Мені здається, що по Конституції України у кожної людини є право на свободу свого слова. Очевидно, що на моєму прикладі показали всім іншим людям, хто якимось чином може повести за собою аудиторію, про те, що говорити ви не будете. Тому що з вами станеться все те, що сталося з Сашою Волошиним. А як ви знаєте, обмеження свободи волі ще з СРСР є явною ознакою того, що демократичний режим дуже скоро зміниться на тоталітарний. В Америці є таке правило, якщо людина хоче щось говорити, то вона виходить і говорить, і ніхто її не засуджує. Тобто в Америці блогер або будь-яка людина може говорити на будь-які теми, а люди обирають, чи слухати це, чи не слухати. Я розумію, що у нас війна, але що відбувається у нас? Спробуй говорити, і тобі буде не дуже легко. Хочу нагадати, що Волошина звинуватили у крадіжці 5 мільйонів гривень, коли він проводив збір для постраждалих від ракетного удару. Але Волошин не переказав ці гроші на сайт лікарні, а персонально передав батькам дітей. Цього, на жаль, я не можу підтвердити чи спростувати, чи справді він відправив ці гроші батькам. Подивитися, куди, що, і кожна копійка там в цьому звіті є. Дякую Олександру Волошину та його аудиторію за надану допомогу у лікуванні. Тим людям, які нам допомагають і допомогли. І долучилися до збору. То ось тут у мене закраюється підозра. Ті гроші, які передали інші блогери і меценати, і взагалі звичайні українці. От, наприклад, «Укрнафта» вимагає назад повернути гроші, які вони пожертвували на відновлення Охмадиту. А Волошин їх просто не дав. Де вони? Де вони ці гроші? А що думаєте ви про цю ситуацію? Пишіть в коментах. Це дуже велика відповідальність за чужі гроші.